Нагадаємо, попереднє засідання сесії Тячівської районної ради, яке було 20 жовтня, закінчилося безрезультатно. Пленарне засідання закрили, і депутати не змогли розглянути змін до бюджету на поточний рік, в яких закладено фінансування заробітних плат працівникам бюджетної сфери, початок опалювального сезону та інші важливі питання. 23 жовтня депутати знову зібралися. Довелося за ініціативою голови Тячівської районної державної адміністрації збиратися для того, щоб вирішити одне питання бюджету. Це кошти, які мають бути спрямовані на виплату заробітної плати для того, щоб бюджетні працівники бюджетних установ не мали проблем з виплатами заробітної плати. Сума, яка виділилася в вигляді дотацій місцевим радам, це 3 мільйони. Вони підуть на оплату праці працівників дошкільних навчальних закладів та апаратом сільських рад. На порядку денному єдине питання – про внесення змін до районного бюджету на 2017 рік. Сьогодні було одне єдине питання – це зміни до бюджету, яке було одноголосно підтримано всіма депутатами, тому що якраз ці зміни стосувалися тільки заробітної плати і енергоносіїв. Щоб не паралізувати роботу опалювального сезону, то ми максимально, що могли, спрямували кошти, а також закрили питання по бюджету за вересень місяць. Народні обранці додають, загалом сесія пройшла продуктивно. Нагадаємо, що на попередньому засіданні було також запропоновано внести на розгляд питання про дострокове припинення повноважень голови районної ради. На засіданні 23 жовтня це питання не розглядали.